Сьогодні ми презентуємо безкоштовний туристичний гід по місту Дніпру. Це під назвою Walk You Like. Walk You Like – це інтерактивний гід, який складається з самостійної екскурсії з елементами квесту. Минулого року такі безкоштовні квести відкрилися у Києві та Львові, а цього року ми вже запустили у місті Дніпрі. Поворачивайте на колесо гончара, і он получається з правої сторони.